Вітаю, відкрите продовжує свою роботу, як завжди у цій порі новини. Для вас у студії працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи просто зараз. В Україні минулої доби від коронавірусу одужали майже 8 тисяч людей, а це втричі більше за нові випадки. Найбільше захворілих на корону у Харківській, Донецькій, Одеській та Черкаській областях. В антилідерах залишається і Дніпропетровщина. В області зафіксували 213 нових випадків коронавірусу. Найбільше хворих у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському. У медзакладах обласного центру наразі лікуються від ковіду 746 пацієнтів. Загалом з початку пандемії одужали майже 102 тисячі жителів області. Зокрема, сьогодні з лікарні Мнівечникова виписали літню пару 72-річного чоловіка та 70-річну жінку, які протягом 8 днів перебували в реанімації. Лікарі Мечника всі вихідні боролися за життя наших пацієнтів, тих, хто задихався. І в ковід-центрі на сьогодні знаходиться 100 важких і 17 вкрай важких пацієнтів, яким потрібна допомога лікарів. Незважаючи на поступове зниження рівня захворюваності коронавірусної інфекції, епідемічна ситуація в області залишається важкою. Відродження туризму можливе. У ЄС введуть паспорти вакцинації від COVID-19 для туристів з другої половини червня 2021 року. Про це заявив глава уряду Італії Маріо Драгі. COVID-паспорти – спеціальні сертифікати для тих, хто вакцинувався від коронавірусу. Їх, за словами італійського прем'єра, зможуть отримати і громадяни так званих третіх країн. Зелений паспорт міститиме три документи – сертифікат вакцинації, підтвердження того, що людина перехворіла на ковід, а також негативні тести на наявність інфекції. Крім того, там будуть внесені ім'я, дата народження, а також мінімальний об'єм даних, який дозволить взаємне визнання ковід-паспорту між країнами ЄС. Більше на 30% у Дніпроводоканалі оприлюднили тарифи на 2022 рік. Відтак, за водопостачання дніпрянам доведеться сплачувати понад 19 гривень за кубічний метр замість майже 15, а за водовідведення – 14 замість 10. Такий ріст вартості послуг в комунальному підприємстві пояснюють здорожчанням реактивів та енергоресурсів. Поки що нові тарифи не затвердили, це мають зробити під час громадських обговорень. Долучитися до них може кожен бажаючий. Враховуючи протиепідемічні заходи, відкриті слухання будуть відбуватися в режимі онлайн. Зареєструватися можна за посиланням на нашому сайті. Реєстрація буде продовжується до 10 травня 2021 року. Слухання відбудеться 12 травня 2021 року о 10-й годині. У Петропавлівці вперше за 35 років модернізують опорну школу. Весь цей час у закладі, де навчається 600 учнів, час від часу проводили косметичні ремонти, тож електромережа, комунікації та водопостачання зносилися більш ніж значно. Нині там завершують роботи з внутрішнього оздоблення на першому поверсі. Окремою гордістю має стати кабінет лікувальної фізкультури та лінгафонна кімната. Облаштовані ресурсна кімната та медіатека. Шкільне подвір'я виклали тротуарною плиткою. На фініші – утеплення фасаду, яке відповідає всім умовам сучасної енергоефективності. Модернізацію проводять обласним та державним коштом, оснащення за рахунок громади та меценатів. В рамках реконструкції великого будівництва у нас повністю замінена система опалення. Це перше. У нас повністю замінена підлога, стеля, стіни. Ви бачите прекрасні двері, які надають можливість кожній дитині себе відчувати затишно. Проведення робіт стане сучасним освітній простір з яскравими кабінетами, учнівськими зонами, а також будуть придбані і нове обладнання, і меблі. Все це дає нову, найбільш мотивацію для учнів цієї школи.
Обережно, кліщі. Ці паразити зазвичай активізуються весною. Кожного сезону на Дніпропетровщині від кліщів страждають сотні людей. Як уникнути нападу маленьких комах, які можуть бути наслідки укусу, та куди звертатися по допомогу, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. У сквері героїв міста Дніпра справжня весна, сонце, зелені дерева, свіже повітря. Працюють атракціони, навколо гуляють люди. Проте навіть не уявляють собі, що серед такої краси можуть потрапити у халепу і принести додому непрошеного гостя. Кліщі активізуються із квітня і зустрічаються у траві, на кущах і деревах до жовтня. У дніпрян ставлення до кліщів різне. Одні їх ніколи не бачили, а інші знають про паразитів не менше лікарів. Не стоїть входити с открытыми ногами, руками в лесу и собирать их всех на себе. Нужно обратиться в этот, в травмпункт, чтобы вытащили. Я просто обращалась сама. Их надо выкручивать, что от них могут погибнуть собаки. Это очень вредно и очень плохо. Надо от них избавляться. Лучше всего после того, как медик этого клеща достанет, обязательно его, этого клеща, отправить специально. Раньше называлась санэпидемслужба, а сейчас по-другому называется. Они проводят анализ. Підступність кліщів у тому, що їх не зразу можна помітити. Так сталося і з 8-річною Настею. Дівчинка гостювала в бабусі. Коли повернулася додому, батьки забили на сполох. Матір помітила в Насті біля шиї почервоніння. Мені зразу показала, що це може бути там якась шелуха маленька, там к ній приклеїлась, не знаю. Почала її, попиталась убрати, оказалось, що це от щось випукле. Крихотуля. Не знаю, сколько крат увеличения, но это гадость такая. Кліща видалили в домашніх умовах, а наступного дня звернулися до сімейного лікаря. Аби дізнатися, чи не переніс цей кліщ інфекцію, згодом Настя здасть аналіз крові. На самом деле мені дуже страшно, тому що, наскільки я знаю, кліщі переносять всевозможні болезни, це і енцефаліт, ну такі кліщі у нас намного менше. Но в наших місцях є кліщі, які переносять болезнь Лайма, і та дійсно дуже така страшна штука, тому ну, далі будемо слідити, можливо, предстоїть якесь определене лічення. За словами медиків, для людини небезпечні не всі види кліщів, а так звані тайговий і собачий. Вони є переносниками 12 інфекцій. Серед них хвороби Лайм, бореліоз та енцефаліт. Втім, на Дніпропетровщині зазвичай зустрічається лише хвороба Лайма, стверджують лікарі. Лікують лаймську хворобу, це хвороба, яка лікується амбулаторно, якщо це тільки не ураження центральної нервної системи або важкі форми ураження серця. Лаймборельоз лечиться антибактеріальною терапією. І назначити може їх тільки в доктор. Самостоятельно каждый пациент себе назначить это лечение не может. Максимально, что может сделать самостоятельно пациент, это наблюдать за местом укуса после того, как удалили клеща, і в течение 21 дня мірять температуру. Вибираючись на природу, треба потурбуватися про правильну екіпіровку, радять фахівці. Кажуть, головне не краса, а безпека. Тому, щоб уникнути укусу кліща, треба підібрати одяг, який закриває практично все тіло. Треба взяти репеленти, тобто средства, які відпугують кліщів і інших насекомих. І, відповідно, обрабатувати свою одежду, або відкриті участки тіла. Щогодини варто оглядати себе, особливу увагу приділити шиї, колінам, ліктям, животу та спині. Якщо ж кліщ встиг впитися, потрібно діяти якомога швидше. Паразита можна витягти самостійно, затиснути ближче до хоботка та викрутити пальцями чи пінцетом. Робити це треба акуратно, аби не пошкодити комаху і не залишити її голову в тілі. Бажано звернутися і до найближчого медичного пункту по допомогу. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Їжа приготована з любов'ю. Польову кухню розгорнули для тварин Кам'янського притулку. Просто небо. Готують кашу, бульйони та варять м'ясо. Так кажуть працівники притулку, дбають, аби хвостаті друзі були нагодовані ситно та вчасно. Дорослі песики їдять рис, гречку, вівсянку та пшеничну кашу. До страви обов'язково м'ясо, фарш або борщовий набір. У малих цуциків раціон практично такий самий. Втім, кажуть кухарі, кістки їм поки що не можна. Окремо підбирають харчування і для тварин, які страждають на алергію або на дієті. М'які корми, різні паштети, все, вони під наглядом ветеринарів, все. Якщо
а таких особих проблем нет, нам разрешают кормить их пищей для щенков. То есть взрослые собаки едят пищу для щенков. Цуценят годують два рази на добу, дорослих один. Щодня тут варять по 350 літрів густої каші. Раніше, кажуть кухарі, таку кількість їжі було приготувати складно. Тепер же у притулку з'явилася піч на дровах. Тож наварити великий об'єм сніданку чи обіду швидше та простіше. Польова кухня – це взагалі універсальна річ. І, несмотря на те, що все це на дровах, то готується дуже швидко і все дуже якісно. Одновременно приготовляється 140 літрів. У притулку кажуть, готують для підопічних із душею та натхненням. Та доповнюють – хвостаті, раді, будь-якій увазі. Хотілося б звернутися до жителів нашого міста. Не забувайте допомагати братям нашим меншим кашами, м'ясними продуктами, і консервами, і сухим кормом для котят, мокрим кормом. Да і, собственно, свободним часом, дабы погуляти з животним. Наразі у притулку для тварин майже 3 сотні дорослих собак та 82 кішки, а також понад 40 цуценят та 17 кошенят. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання новина на цю годину. Я з вами поки що прощаюся. Більше новин ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим і нехай день пройде як в нотах.